Роками жителі цієї вулиці користувались вигрібними ямами, та вже незабаром вони зможуть під'єднатися до загальної мережі водовідведення. Зараз тут прокладають каналізаційний колектор. На даній вулиці передбачено розміщення 6 колодязів, куди будуть підключатися мешканці вулиці Садової і частина вулиці Болодянської. 50 метрів буде труба 160 мм, і отсюди вже до врізки в центральний колектор буде 225 діаметром труба. Люди будуть підключатися у каналізаційні колектори, які будуть вибудовані з цих кілець. Розпочати роботи вдалося завдяки підтримці європейських партнерів за програмою про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та, перш за все, ініціативі місцевих жителів. Для того, щоб починати робити роботи якісь по вулицях, ремонти вулиць, прокладання асфальту, то, звісно, треба поробити те, що у землі – комунікації, вода, каналізація. Жителі цієї вулиці зголосилися бути партнерами в проєкті, зголосилися співфінансувати цей проєкт. Зато ми пішли їм на зустріч і той проєкт подали на конкурс. Який конкурс, той конкурс ми виграли. Чим цікавий цей проєкт? В тому, що є співфінансування з трьох різних джерел. Окремо дає фонд, невелика сума 5 тисяч доларів, але еквівалент, але це теж гроші. Частково дає гроші 85 тисяч гривень селищна рада, і решту додають місцеві жителі. Жителі вулиці без вагань взяли участь у співфінансуванні. Розуміють усі плюси водовідведення. Кажуть, їх частка незначна, а користь від каналізаційного колектора буде неоціненна. Ми раді водовідведенню, те, хто вигрібна яма, то зовсім і не для екології погано. Ну і взагалі ми вже йдемо до Європи та стараємося, щоб так, як були в Європі, щоб у нас все було гаразд. Помалі вже вулиці будуть належати від кожного хати, ну від кожного будинку. Ми скидали по 1000 гривень. Я вважаю, що в даний час це невеликі кошти. Місцеві переконані, досвід такої співпраці безперечно буде корисний і в майбутньому. Кажуть, якщо спільними зусиллями підійти до проблеми, результат не забариться.